Параграф 39. Вода і тепло в житті організмів, періодичні зміни умов середовища. Рослини, тварини, гриби, різноманітні мікроорганізми не можуть існувати без води. Проте в різних куточках нашої планети кількість життєво необхідної води не однакова. Пристосування організмів до умов різного зволоження. Мешканці посушливих територій планети живуть в умовах недостатньої кількості води. А мешканці заболочених місцевостей, навпаки, постійно перебувають в умовах надмірного зволоження, тому всі організми на земній кулі мусять пристосовуватися до існування в різних умовах зволоження. Наприклад, рослини по різному пристосовуються до зростання в умовах недостатнього зволоження. Одним рослинам допомагає виживати довгий корінь, що проникає на значні глибини, дістаючи воду з глибоких шарів ґрунту. Корінь інших рослин розгалужується у верхніх шарах ґрунту, щоб вбирати якнайбільше вологи після дощу. Є рослини, які запасають воду в м'ясистих листках і стеблах. Рослини, крім того, мають різні пристосування для зменшення втрати води під час випаровування. Наприклад, у ковили листки вузькі і шорсткі. У кактусі вони перетворилися на колючки. А рослинам, що зростають в умовах підвищеної вологості, як от на берегах річок, болотах, навпаки, потрібно багато випаровувати води. У цьому їм допомагає особлива будова листків. У тварин, які мешкають у посушливих місцевостях, є різні пристосування до підтримання необхідного вмісту води в організмі та економного її витрачання. Так, верблюд може не споживати воду тривалий час, бо п'є одразу велику її кількість. За лічені хвилини він здатен випити понад 100 літрів води, а ще він одержує воду в результаті хімічних реакцій, які відбуваються із жиром, накопиченим у горбах. Ховраки отримують воду, споживаючи соковиті частини рослин. Комахи утримують вологу в організмі за допомогою особливих покривів тіла. Пристосування організмів до низьких і високих температур. Тепло необхідна умова існування організмів. Коли температура повітря збільшується, листки рослин випаровують більше води. Завдяки цьому знижується температура тіла рослини. Деякі пристосування тварин до високих температур тобі відомі. Пригадай, як з спекотного літнього дня собаки висовують язика. З його поверхні випаровується волога, і це сприяє охолодженню тіла тварини. У людини перегрівання тіла запобігає виділення поту. Звірі і птахи зберігають тепло за допомогою густої шерсті чи пір'я. Тварини, які живуть у холодних океанічних водах або в місцевості з дуже низькою температурою повітря, наприклад, кити, моржі, білі ведмеді, мають чималі запаси підшкірного жиру. Мешканці холодної Антарктиди, пінгвіни збираються у великі групи. Так їм легше витримувати лютий мороз. Якщо денна температура повітря дуже висока, різноманітні павуки, ящерки, тушканчики ховаються у нори або зариваються в пісок. А коли температура повітря знижується, вони виходять на полювання, періодичні зміни середовища і організми. З рухом нашої планети навколо сонця і навколо своєї осі пов'язані такі явища природи, як зміни піроку і чергування дня і ночі. Вони супроводжуються змінами умов середовища. Наприклад, у помірних широтах узимку температура повітря знижується, а влітку вона досить висока. Кількість світла в день значно більше, ніж уночі. Такі зміни повторюються через певні проміжки часу один рік, один день, які називають періодами. Тому зміни у природі пов'язані із цими періодами, називають періодичними. Як організми пристосовуються до зміни дня і ночі? Кількість світла світлої і темної пори доби різна. Тож зміна дня і ночі також впливає на поведінку живих істот. Так є рослини, які на ніч стуляють листки. квасениця, це квіток кульбаба. Інші, навпаки, розкривають квітки саме вночі, наприклад, матіола, коли вилітають нічні метелики. Більшість тварин активні вдень і відпочивають уночі. Наприклад, і сокіл активно шукають здобич у день, коли світла достатньо. Сова і кажан добре бачать у темряві, тож полюють уночі. Активність тварин, пустелі вночі і відпочинок у затінених місцях спекотної днини це пристосування до періодичних змін температури і вологи. Як організми пристосовуються до змін пір року? Для живої природи України особливе значення мають сезонні зміни, пов'язані зі змінами пір року. Особливо важким періодом для рослин і тварин є зимові холоди. Для тварин України осінь це період, коли вони активно готуються до несприятливих умов зими. Білка робить запаси їжі в дуплах, кої дерев навіть вириває в ґрунті ямки. У такі комірчини білка приносить горіхи, жолуді, гриби, різноманітне насіння засушених комах. У багатьох тварин, лисиці, вовка та інших густіша і хутро, а в зайця білого воно ще й змінює колір. Їжак зносить до нори сухе листя і м'який лісовий мох, так він готує собі гніздо для зимівлі. Як відомо, восени день коротший, ніж улітку. Скорочення довжини світлового дня слугує рослинам сигналом. Слід скидати листки. Це явище називають листопадом. Якби листяне дерева не скидали листки, вони б загинули від недостатньої кількості вологи, адже взимку рослина не може вбирати вологу з промерзлого ґрунту, а листки продовжували б її випаровувати. Отже, листопад пристосування рослини до зменшення випаровування води взимку. Чому ж немає листопаду хвойних рослин, сосни і ялини? Виявляється, їхні листочки мають дуже маленьку поверхню, вкриті щільною шкірочкою і шаром воску. Це захищає хвойні рослини від надмірного випаровування. Озимку дерево не росте, не утворює поживних речовин, не цвіте. Воно, ніби засинає. Такий стан рослин називають станом зимового спокою. Пережити голодну зиму бурому ведмедю допомагає сплячка. У цей час він не рухається, температура його тіла знижується, а робота серця і легенів уповільнюється. Ведмідь не харчується, то чому ж він не гине? Життя ведмедя підтримується за рахунок хімічних реакцій, що відбуваються із жиром, який тварина накопичувала, готуючись до холодів. Часто ведмедя у сплячці зображує так, ніби він лапу. Робить він це не від голоду, а щоб зволожувати, пересихаючі підошви лап і згризати на них ущільнені ділянки. З настанням зими птахи потерпають не лише через холод, а й через голод. Зникають комахи насіння і плоди, якими вони живляться. До того ж, замерзають водойми, де мешкають водоплавні птахи. Тому багато птахів, ласівки, зозурі, качки, гуси, солов'ї, журавлі та інші на зимівлю відлітають у місцевості зі сприятливішими умовами життя. Там достатньо тепла, води, корму. Птахів, які здійснюють такі перельоти, називають перелітними. Під час перельотів птахи роблять зупинки для відпочинку і годівлі. Першими відлітають комахоїдні птахи, наприклад, ластівки. Наприкінці вересня і в жовтні вони утворюють великі зграї і збираються у вирій. Зграї міських ластівок можна побачити восени на електричних дротах. А найпізніше відлітають птахи мешканці водойм, узбереж і боліт. Це дикі качки, гуси, лебеді, журавлі та інші. Вони збираються у вирій, коли водойми починають замерзати. Птахи. Шикуються клином і летять на значній висоті, сповіщаючи про себе голосним корликанням. Навесні сонце починає більше зігрівати землю, жива природа прокидається, і птахи повертаються з теплих країв. Першими до нас прилітають лелеки, жайворонки і гуси. Здавна українці вважали, що саме вони приносять весняне тепло, із зимових укриттів виходять погрітися на сонечко, комахи і звірі. Торують шлях до сонця і тепла, первоцвіти. На деревах і кущах розкриваються листочки. Літньої пори умови середовища життя багатьох тварин найбільш сприятливі, тож вони активно живляться, ростуть, народжують потомство, доглядають за ним, а восени знову починають готуватися до зими. Підсумки. Організми мають різні пристосування до умов різного зволоження, до дії високих і низьких температур. У природі відбуваються періодичні зміни умов середовища, зокрема, зміна дня і ночі, чергування п'яроку, листопад, зимова сплячка, зміна забарвлення хутра, перельоти птахів, пристосування організмів до періодичних змін умов середовища життя.